Що, бля, дубль 2 нахуй? Да. Короче, ребята, ми знайшли ще один косяк Боба Марлі. Ніхуйовий такий, да? Да. З остального обладнання опять та ж сама хуйня, тільки тепер покруче. Каструлю нахуй, хай їсть Тобік, а в нас є каністра. З бензину? Короче, пацани. Вроді би. Ні, бензину там нема. Там соляра була від трактора, ну то похуй. Ну трактор вже спалили, соляри не треба. Знімаємо. А то, пацани, хочете добре думати? Берете таку хуйню і пресуєте косяком. І зараз я вам покажу, що буде з нею робити. А ну давай. Що, блядь, туши нахуй. Я то, блядь, хуярить, диви. Це, пацани, поки воно це пиздує, ви хапаєте. А це буль настоящий. А то, що ви робите, то вся хуйня. То все до сраки. Блядь, тяни. Толя, блядь, а там конопля є? Теж нема. Сука, це ми проїбали. Ой, бля. Ти давай ти... розтягуй, ну. О. О, бля, де я хапаю зараз. Це, короче, законсервувати її, та на зиму буде свіжий дим. О, давай, блядь, пограємося. Курва, вона тепла стала? Ну то дай, блядь. А хулі ти думав? Косяк гріє. Диви, блядь, коль запускаємо. Тоже ніхуйово, блядь, давай, блядь, що робить. Це ми, короче, прокуримо яблука. Щоб смачніше було. Все, блядь, прокурив. Пизда насосу. Йому короче, дуже. Пацани, ото так і заєбісь. Бай-бай. Все, гарі відрочі.